Доброго дня, друзі! Традиційний брифінг про спростування фейків та пропаганди держави-агресора. Отже, нова серія стосується того, що начебто армія загарбника знищила те озброєння, зокрема комплекси С-300, які передала Словаччина Україні. Робиться це зі зрозумілою метою, щоб зупинити ту військову допомогу, яку надає нам цивілізований світ. Щоб через такі фейкові повідомлення, по-перше, демотивувати наших партнерів, сказавши «передавайте, не передавайте, все одно вони будуть знищені». Друге, щоб послати інший меседж. Якщо ви його передаєте, це озброєння, з великою долею вірогідності воно опиниться в руках російської армії. І таким чином ви озброюєте не Україну, а Росію. Ця інформація про знищення комплексів С-300 є фейком. Зокрема, про це повідомив безпосередньо прем'єр-міністр Словаччини Едуард Хегер, який написав про це на своєму офіційному твіттері. Це так само спростував і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. А джерелом цього фейку був безпосередньо речник Міністерства оборони Росії Конашенков, який проводить свої щоденні брифінги, де видає бажане за дійсне і створює потрібну для російської пропаганди картинку, начебто переможної ходи російської армії по території України. У них кожного дня все відбувається за планом, планово знищується українська зброя, планово знищується українська армія, хоча якщо підрахувати все, що вони вже анонсували як знищено, то вже, напевно, за цією чисельністю вони кілька армій України і кілька армій озброєння України вже встигли знищити. Звичайно, брехунам віри немає. До речі, бачимо цікаві зміни в риториці російської пропаганди. Зокрема, топ-пропагандеса Маргарита Симонян зробила репост публікацій свого чоловіка Тиграна Кеосаяна, який, насправді, виходить, в два рупори повідомили про те, що, мовляв, ну, Україна не така вже й слаба армія, насправді була велика помилка Росії анонсувати взяття Києва за кілька днів і тому подібне. «Може бути, ми планували на п'ятий день оказатися в Києві. І це була ошибка», – пише Кеосаян. «Нет, вообще нічого страшного в тому, щоб признати ошибку. Ми не з каким-то збродом воюєм», – каже цей Тигран, «а з очень мотивованими нацистами, которые подготавливались 8 лет всей Європи і всей Америки. Это подвиг наших бойцов», пише він. Ну, таким чином, повторюю, вони створюють аргументацію для внутрішнього російського медіа ринку, для своїх громадян, чому ж масово загинули російські солдати, а жодних серйозних цілей російськими агресорами на території України так досягнуто і не було. Ну, принаймні, дякуємо за те, що вони визнають українську армію однією з найсильніших в світі. Хоча щодо нацистів, то це їм варто звернути увагу на своїх людей, які навіть їх складно назвати солдатами, які вчиняли звірства на території Київської області. Тим часом Росія намагається постати в образі жертви. Вони вкотре показують, що бідних росіян ображають по всій Європі. Пам'ятаєте, начебто сплюндровані пам'ятники в Греції, в Берліні. І от тепер, начебто, ті самі погані українці напали на посольство Росії в Римі. Облили двері червоною фарбою. Ну, з високою долею вірогідності це роблять самі росіяни для того, щоб продовжити свою технологію. Будучи агресорами на території України, для міжнародної спільноти, для Європи, європейців, які накладають на них санкції, вони намагаються стати жертвами. Жертвами несправедливого ставлення, як з боку європейців, так і оцих от страшних українських націоналістів, які навіть в Європі ходять по п'ятах. Ну і для того, щоб створювати ілюзію змін на окупованих територіях, щоб начебто там є якась підтримка, відбувається вже налагодження життя за російськими стандартами, вони через свої пропагандистські ресурси поширюють інформацію про те, що начебто в окупованому Мелітополі будуть святкувати 9 травня вже за російськими правилами. Про це пише державна зрадниця Галина Данильченко, яка самопроголосила себе керівницею цього міста, при тому, що в місті є легітимна влада, яку усунули окупанти. Так само ця Данильченко розповіла про те, що в Мелітополі відкриваються школи, університети, коледжі і все на світі, мовляв, життя повертається в нормальне русло, вже тут Росія. Не буде цього, Україна обов'язково поверне контроль над Мелітополем. А в Херсоні вони намагаються продовжувати цю лінію і повісили російський прапор над містом, над Херсонською обласною адміністрацією та Суворівською районною радою. Розвісили свої триколори для того, щоб демотивувати мешканців Херсона виходити на протести і давати відсіч
агресору та окупанту. Також в Херсоні окупанти знищили меморіал Небесної Сотні, а також сплюндували портрети героїв, які загинули в боротьбі за демократію в Україні. Вони оголосили, що площа Небесної Сотні тепер стала площею Свободи. Ну і підняли російський прапор, таким чином намагаючись знищити все, що пов'язано з українською національною ідентичністю в цьому окупованому місті. Так само, як і в Мелітополі, контроль над Херсоном буде повернуто, а всі, хто співпрацює з колаборантами на рівні державної влади, понесуть за це відповідне покарання. Цей брифінг завершує традиційним закликом не вірити брехунам та пропагандистам з боку держави-агресора, довіряти українським засобам масової інформації, українським збройним силам та українському політичному керівництву. До зустрічі!